Зміни і доповнення до Конституції України, про які сьогодні не говорить хіба лінивий, варто називати не вузькоспеціалізованими кроками, а широкомасштабною адміністративною реформою. Принаймні так пояснюють спеціалісти, які, власне, вивчають тонкощі пропонованих змін. Мова йде про децентралізацію влади, себто повну ліквідацію державних адміністрацій на всіх рівнях і створення, відповідно, нового органу – виконавчого комітету. Це принципово нова форма для України, але фахівці у її впровадженні бачать виключно позитив. Перше і головне – це те, що на рівні регіонів, районів буде відновлено демократичні моделі управління ними. Влада перейде тим громадам, які сформували відповідні органи місцевого самоврядування. Я так скажу, цим самим буде зміцнено демократію в Україні. Це перший момент. Другий момент – регіони отримують стимул для розвитку. Вони поряд із цими конституційними змінами готуються також зміни до бюджетного законодавства і до податкового законодавства. Знов-таки, напрям змін полягає у простому – передача більших, ширших фінансових ресурсів на місця. На місцях теж в очікуванні дива. Стабільність, принаймні візуально, це запорука фундаментальних конституційних засад, які, як свідчить практика, у подальшому формують принципи правової держави. Але українська конституція змінювалась не раз, щоразу підлаштовуючись під керівництво держави. Відтак, реальну неконституційність українці на собі відчули взимку. Тому сьогодні, як не дивно, змін найперше потребує держава в цілому і кожен громадянин, зокрема. Такі держави, в тому числі як Україна, на мою думку, переживають динамічний розвиток суспільних відносин. І, звичайно, правова система, в тому числі Конституція, вона не може не реагувати на ці зміни. Однозначно, що на даному етапі необхідність вдосконалення Конституції України є очевидною. Хоча я би не вважав за доцільне занадто прискорювати цей процес. Прогнози робити не беруться, але вірять, що вже восени зміни стануть відчутними для кожного українця. До слова, зарубіжний досвід теж демонструє нелегкий процес становлення унітарних правових держав, але їх конституція працює на людей. Це ще не ідеальна модель, але вже адаптована до морально зрілого і здорового суспільства. Ефект від неї уже негайно однозначно, на відміну від, наприклад, економічної реформи або будь-якої іншої, вона здешевлює управління, вона занижує рівень корупції, вона наближає управління до громади, вона вчить громаду рахувати кожну копійку, вона вчить громаду здійснювати контроль за владою. І тому я переконаний, що ці речі, вони запрацюють уже в найближчі роки. Один із аспектів – зміна адміністративно-територіального устрою. Президент пропонує ввести лише три одиниці – регіони, райони, громади. Поруч із повною ліквідацією вертикалі адміністрації на місцях призначатимуть представників президента. Фахівці такі зміни називають корисними, оскільки регіони матимуть більше повноважень і водночас більше обов'язків. Самі ж виконавці адмінреформи, себто представники громади, готові постраждати, але за єдиної умови. Усі рішення мають бути зважені і добре вивчені. Найголовніше, що треба прийняти в новій редакції закон України про місцеве самоврядування в Україні, де чітко вже сформувавши з низів пропозиції якраз провести чітке обговорення між сільськими головами. Тому що на прикладі Закарпаття це географічні чинники, історичні чинники формування нових територіальних адміністративно-територіальних одиниць, вони не є безболісними. Всі експерти сходяться в одній думці. Головне не просто прийняти внесення змін до Конституції, а запустити механізм розбудови громадянського суспільства у правовій площині. У цілому ж, аби уникнути ручного управління конституційними нормами, спеціалісти радять вибудувати систему захисту і збереження сталості Конституції. Як це зроблено, до прикладу, в Італії чи Франції. Саме ці країни мають найбільш наближену до української форму правової держави. Багато запобіжників щодо кон'юнктурного, я би так сказав, зміни Конституції лежать в площині необхідної кількості голосів, які має підтримку набрати зміни в Конституцію в парламенті. Правило, це кваліфікована більшість, 2/3, 3/4. Тобто, як правило, порядок змін Конституції, він містить певні обмеження щодо достатньої кількості голосів, які має набрати та чи інша
поправка. День народження в Україні прийнято відзначати помпезно і гучно, але не сьогодні. Хай там як, а головне, щоб Конституція стала справжнім гарантом дотримання прав і свобод кожної людини. Зміни я рахував зробити в першу чергу ті, що треба берегти націю і границі, народ, мову і історію. Ну, я думаю, що парламентська, президентська хай буде. Я думаю, що все ж таки проблема не в Конституції, а в людях, які керують країною і приймають якісь рішення. Народ треба просвітити щодо чого. Після цього провести референдум відносно державного устрою. Держава має бути єдина, унітарна, мова державна одна. Я вважаю, що десь може через 20 років зміниться щось, ну ближайший час, аж ніяк. Щоб повернулися ми до тої старої конституції, в основному її виконували. Шукаємо все змін, а чого чекаємо? Хотілося б краще, щоб діти жили хоча б краще. Та хай міняють, будемо пробувати. Так склалось історично, що Закарпаття завжди опинялось на крок попереду рушійних змін. Цінності, які закарпатці здобули за часів існування у складі різних держав, нині називають узагальнено менталітетом. Тому сучасні прагнення змінити конституційні норми шляхом децентралізації влади у нашому краї вважають більше, ніж правильним кроком. Якщо взяти європейський досвід, зокрема хартію європейського місцевого самоврядування, однозначно вона є позитивом. Це є позитивом, оскільки приблизує модель публічного управління до реальних потреб суспільства, територіальних громад, кожної адміністративно-територіальної одиниці. Спеціалісти кажуть, децентралізація сприятиме здоровій конкуренції між регіонами, визначить реальний стан речей на місцях, навчить економити власні кошти, нести відповідальність за прийняті рішення і водночас контролювати владу. Невицький сільський голова не нарікає на процес реформування, стурбований лише правильністю концепції адміністративно-територіальної реформи. Чинники формування нових територіальних адміністративно-територіальних одиниць, вони не є безболісними. Укрупнення заради того, щоб потім ці села знову були в дотаціях, знову були не в якісних адмінпослугах. Це не є вихід із ситуації, просто зробити крок перший і не закінчити цю реформу в цілому. Так що ми повинні такий глибокий аналіз зробити, щоб знати в кінці дороги, що чекає на територіальну громаду. Юристи переконують, поняття децентралізації і федералізації дотичні. Але в умовах України, щонайменше сьогодні, говорити про створення федеративної держави безглуздо. Усі закиди щодо поділу держави, сепаратистських настроїв – лише невдалі спроби дестабілізувати єдність України. Якщо один навіть регіон, його представники ставлять питання федералізації, то це не є питання, яке би розглядалося на загальноукраїнському масштабі. Суть федерації в тому, що законодавча влада ділиться. Нашою конституцією це заборонено. І більше того, я вам скажу, що зарубіжний досвід показує, що федеративні держави є лише там, де був специфічний спосіб утворення цих держав. Із 49 держав Європи лише декілька мають федеративний характер. Такі, наприклад, як Німеччина, які створені були із числа самостійних держав. Верховна Рада зареєструвала запропонований президентом Петром Порошенком проект закону внесення змін до Конституції. Далі його розглядатиме Венеціанська комісія. Європа пообіцяла не затягувати оголошення результатів експертизи.